Бо 24-го, як почалася війна, почалася. Лютого, як почалася війна, сказали, що Росія напала на Україну. І якраз на 26-27 почало сильно стріляти. І ми до сусідки всі бігли в її погріб, тому що там в неї було тепло, вона буржуйку, топили буржуйку. Ми там усі сиділи. О, сильно дуже стріляли. Потім десь числа під кінець березня ми виїхали, тому що не можна було, тут дуже стріляли. І вони до мене оці баули приносили і воду, і водку, і джентоніки оці всі. І тут все було у хаті, тут було мусора по косточки. Штани, орковські штани обригані, там такі, ну так, 80 сантиметрів, божечку. Це ж такі солдати, що ж це за солдати? Це хай мене Бог милує, де і як вони їх оставили? Ну вони отак скомкані, оце було, лежало все. Ми вже так палочками їх згребли у відро і винесли, спалили. На диванах там таке страшне грязь. І пилюка, оці всі сусіди позносили до мене усі оці одіяла, подушки, що я вже тоді, як оце приїхали, ми 14 квітня приїхали, оце ми вже тиждень розгрібаємо і по сусідам розносимо, питаємо, чиї одіяла, чиї подушки. Ми вже тиждень прибираємо, ось можете подивитися, оце все. Оце, що ми прибрали, це все в мішках. Стоїть і ще ми не вивезли. Те, що вони пользувалися, воно. Всі маєті, воно, бачите, і бутилки були всякі. Воно бутилки. Тоді. Ну тут усе, посуда, тут вся. А ось їх дуже багато таких бутилок було. Оце таких бутилок, оце такого всього. Дуже багато червоних лент було. Отаких лент дуже багато було червоних. У хаті були за того, що вони, мабуть, їх ілі оставили, ілі куртка висіла там з червоною лентою. Ми теж її спалили. У цій ямі закопали то, ну нам позвонив, брат позвонив і каже, в тебе на городі труп, закопаний, могила. А я кажу, я. Ну і почали ми дзвонити в поліцію. І отож поліція приїхала. Ми вже приїхали 13 березня. Приїхали сюди. 14, бо ми ночували. А на 14 зайшли, то вже трупа не було. Вже труп забрали. Тут викопали, забрали. То сказав, сусід сказав, що був якраз присутній, що каже, розкопали її, ну і забрали. Я не знаю, що це за могила, коли її розкопали, я допомагав витягувати тіло. Тіло було загорнуте в покривало, і тіло було в гражданській одежі, капюшон натягнутий на лице, і коли витягнули, я не бачив, хто там. Ну, під тілом лежав український паспорт. А що за людина, як, я вже там не присутствую.